Друзья, всем приветики. Смотрите, снова у нас поступили 50-очки скаутов. 50-очки скаутов. Это в количестве 1, 2, 3, 4, 5 штук. И там еще на... Вот там еще стоит 6-й. Вот, короче, хороший трактор 50-ка. Самый с таких, с бич дешевых, самые такие крепкие. Понял, Иде? Вин вот с компрессором, с ресивером, с ровный пол, 28-й. Колесо радиус, 20-ка передний, мотор ДНС, АКМ 490, не 495, побачаюсь. Тобто, взагалі, тракторец за свої гроші дуже крутий. По-перше, що вага, звісно, що фактично він йде дешевший там за багатьох аналогів, типу як Донфенг, ДТЗ, ну, на нормально. І по суті, то, що ви за ці гроші візьмете там 40-ку Донфенг, да? За ці гроші можна взяти 50-ку скаут набагато більше по габаритах, по вазі. Сама вага відіграє, коли там працюєте в полі, коли треба щось таке, там, чи плуга більшого, чи фрезу ширше, чи там диски. Ну, коротше, не суть в тому. Відіграє в тракторі переважну роль вага. Тому що, дивіться, навіть якщо там порівняти Синтай 240, трьохциліндровий, казалось би, да? І шифінг то, на ремнях, то казалось би, 240-й Синтай, трьохциліндровий, без ремнів, він має типу, тягнути круче. Але ми зцепляли їх жопами, шифінг з Синтаєм. І шифінг перетягує. Чому? Тому що шифінг більший просто і важчий. Вот, і все, відіграє більше всього вага трактора. Вот, ну то таке з основних. Тако. Тому серед своїх аналогів скаут, от скаут чи такий кентавр 504F, до речі, зараз подешевшили аж на 600 баксів, на 700. Так от, вони самі важкі в своєму класі ідуть. Тому, хто хотів 50-ку адекватну, за адекватну ціну, як варіант, зверніть свою увагу на таких скаутів. Дуже класна техніка, на мою думку. І сам бренд себе добре зарекомендував вже, ну, майже скоро рік буде, як ми їх реалізуємо. Якихось глобальних, таких серйозних проблем з ними не було поки, там, по гарантії і так далі. Щось таке, що прям трактор сломався, встав і все. Ну, такого не було. Тому зверніть увагу, непогана техніка за свої гроші. І не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, я буду тут далі показувати ще якусь цікаву техніку.